Вітаю, друзі! Чому Путін хоче знищити Київ? Стерти з лиця землі? Так, можна багато говорити про центр прийняття рішень, про економічний, політичний центр, можна говорити про будь-які визначення. Проте, ви знаєте, що існує ще одна складова, яка є, очевидно, найпотужнішою в тому бажанні Путіна, Хутіна, до того, щоб знищити, стерти з лиця землі наше стольне місто. І зараз я вам все коротко розповім. З вами український історик та офіцер Збройних сил Олександр Ауфьоров. Перед тим, друзі, дякую всім, хто підписується на цей канал, хто ставить подобайки, коментує. Дякую за ваші слова і підтримки, і питання, хто поширює. І, звісно, дякую всім, хто фінансово підтримує донатами. Ну, все є в описі цього відео. Друзі, насправді, дійсно, можна говорити так, що йдуть масові бомбардування, ракети, шахеди, все, тому що в Києві є центр прийняття рішень. Але зрозуміло, що цей центр влучити не просто. І це Путін прекрасно розуміє. Можна говорити про економічний центр нашої держави, можна говорити про те, що Київ є одним з найбільш населених міст нашої держави. І тому, наприклад, те, що переживають цивільні громадяни Києва, що це розходиться в новинах, це завжди є психологічною такою утриманням того, що війна йде, теж можна говорити. Можна говорити про дуже багато чинників. Проте, друзі, почнемо з того, що один найголовніший чинник – це ідея. Без ідеї неможливо жодна війна, без ідеї неможливо жодна політика, без ідеї неможливо в цілому держава. І от про цю ідею зараз ми з вами і поговоримо. В першу чергу, для Путіна, для його аудиторії, нагадаю, є явище «братні народи». Братські народи, про які нам так часто говорили. Коли існує Київ окремо від Москви, це вже поняття братніх народів відходить. І зрозуміло, що Путіну необхідний Київ для того, щоб демонструвати свою стару риторику, совєтську, російсько-совєтську риторику, кремлівську про братні народи, існування цих братніх народів, яка, в свою чергу, замінила колись риторику Російської імперії про три гілки єдиного всеросійського народу. Що ж з братніми народами така? По-перше, це та родова спільнота, яка дає можливість будь-якому тирану, авторитарному дійчеві, правителю говорити про історію. Бо завжди тирани звертаються до історії минулих літ, глибокої історії, дуже глибокої, для того, щоб маніпулювати фактами. І Путіну та його державі зараз необхідна ця теза про те, що Київ їхній. Який він їхній? Чи Київ зруйнований, вщент, чи Київ завойований, без різниці. Їм головне, щоб Київ був під ними. Одночасно з тим тут бачите відсутність Києва в орбіті, бодай, пояснень існування Росії, означає, що відсутність одного з центральних слов'янських народів. Адже слов'яни народилися десь от на наших територіях і потім розселилися. Це прабатьківщина. Україна є прабатьківщиною слов'ян. І от, зрештою, оця от родова спільнота відсовує Київ на інший план до інших слов'ян, яких не завжди визнавали слов'янами російськими, тобто слов'янами такі, які входять в політичну палітру Російської Федерації, Російської імперії, тобто поляки, чехи, словаки, болгари та інші слов'янські народи. І тут ми говоримо про те, що відійшовши від Москви, від Росії, Росія залишається в своїй союзній державі з білорусами, і категорія і братніх народів пропадає, і категорія слов'янських народів пропадає. В своїх болотах самі себе хвалять. Одночасно з тим спадок Русі. Якщо немає Києва поруч в своїх межах досягання, то, звісно, немає спадку Русі. Адже як пояснити діткам в школі, що і Олег, і Ігор, і Святослав, і Ольга, і Ярополк, ну всі, хто був до Володимира, які не мали під своїм контролем земель, де потім виникне московська держава, це київські князі, і зрозуміло, що тут Москві дуже важко. Їм треба принаймні тримати цю колобель, що хоча Московія і народилась від колишньої Київської Русі, але так чи інакше ми разом, і тобто існують подальшому це існування спадку. Спадок обривається зараз дуже сильно. Православний центр. Друзі, тут дуже важливе розуміння, тому що ми часто, люди 21 століття, 20-го, не сприймаємо церкву як якусь структуру. А ви собі просто зрозумійте і згадайте, що церква, християнська церква,
католицька, протестантська, православна. Для середньовічної Європи це другий паралельний світ. В цивільному світі князі, в церковному світі єпископи. Ті самі єпископи, які ходили у війни Західної Європи, так, хрестові походи, ті самі єпископи, які сиділи у нас і керували величезними єпархіями. Тобто, зараз ми на церковний світ дивимося зовсім інакше. А тоді це була просто реальна друга реальність разом з світською владою, духовною владою. І отже, Київ є центром християнства для Центрально-Східної Європи. Ми не будемо з вами проговорювати, коли Київ хрестився, це були 860-ті роки чи 980-ті, цей процес дуже довгий. Але, не маючи Києва, тепер подивіться, як сприймається православ'я, те християнство, яке стало православ'ям після Великого розколу 11 століття, як сприймається навіть на слух Київ-Константинополь. Ми відчуваємо з вами цю от єдність, правда? Тому що ця єдність, вона, ну, нікуди не дівалася від Константинополя до Києва. А Константинополь-Москва, ми чуємо нашому уху, відразу чується якийсь новотвір Москва, яка ніяк не пов'язана з Константинополем, з центром цього православного світу. І це, друзі, є фактом, тому що Москві необхідна оця от передача цього якогось спадку. Константинополь, Київ, Москва. Тоді все воно якось зв'язку сходиться. Віднімаємо Київ з цього переліку. Церква московська починає бути блюзнірством, ну, достатньо високого готунку, тому що спадковість втрачається. Хочу наголосити, що свого часу вони київського митрополита до себе переманили, Володимир потім Москву, і він довгий час називався митрополитом київським, керуючим їхніми територіями, бо для них Київ це був, ну, це було все. Для них Володимир, Москва, всі інші ці от міста, це були другим Києвом. Так що це потім третім з'явиться. Потім, ізоляційність московської держави, цей потопельник, який існує, знаєте, коли тоне хтось і хапає, і іншу собою людину тягне. І оце от називається, ця от ізоляційність притаманна для московської ментальності, імперська. Вони, як і Північна Корея, можуть закритися. Савок, в принципі, це та сама Північна Корея, закрита. І ця ізоляція, вона, і це Російська імперія ізольована була, потім СССР, тепер і Російська Федерація, і їй не важко закритися в собі і кричати, що у нас найкращий диктатор в світі, саме демократичний, дітей любить, цілує животики і тому подібне. Їм саме ізоляція нічого складного не призведе для них, бо вони звикли закриватися. Але це факт потопельника, коли вони будуть тягнути всіх, щоб створити якомога ширший пояс цього ізоляції для своєї держави. Бо ізолювати так от кордон-кордон, як зараз це Північна Корея, вже не можна. І це навіть не можна було в тій частині Європи, бо все ж таки навіть з СССР спромоглася зробити навколо себе пояс цих країн Варшавського договору. І тому це там саме Польща, Угорщина, Румунія, всі ці держави мали існувати як буфер. І тому, звісно, що Київ потрібен навіть для того, щоб самоізолюючись був буфер. Ну, сьогоднішнім буфером є, наприклад, та саме Білорусь, яка начебто і там, але зрозуміло, вона командується, команди слухає з Москви. Тому тут теж важливе явище те, що Путіну потрібна Україна і Київ як столиця, як буферна така територія, щоб в Москву не заходило, не дай Бог, краще життя або якісь цінності, про які він завжди з усмішкою говорить, про європейські цінності. А ми з вами розуміємо, що цінності банально про дітей, про любов, про сім'ю, про, власне, ті цінності, які тримають, ну, скажімо, звичайних нас, українців, любов до своїх дітей, любов до своїх подружжя. Потім, друже, хочу зауважити, що Росія ще є такий фактор. Якщо Московія не буде контролювати Київ, то в цій от їхній демонології голові почне розпадатися Російська імперія. Адже ми теж з вами часто чуємо слово «Російська імперія» і бажання Путіна досягнути цього от сходинок Російської імперії. Проте ми з вами забуваємо дуже важливий факт. Російська імперія – це дуже умовна назва. Насправді вона має назву «Всеросійська імперія».
І титул царя не російський імператор, не московський цар. Його титул всеросійський імператор. А потім далі цар Казанський, Астраханський, князь такий-сякий, сибірський і тому подібне. Величезний титул, ну, як у всіх монархів, безперечно, імперського гатунку такого. Але сама Російська імперія, Всеросійська імперія, це триєдина імперія, насправді. Це не тільки імперія Росії, це імперія трьох країн, які дозволили Петру І їхнє от володіння проголосити цю імперію. Це Велика, Мала і Біла Русь. Не дивлячись на ці назви, які сьогодні ми відкидаємо з вами, в тому імператорському достоїнстві цього кату Петра, все ж таки Київ, він був столицею Старої Русі і був столицею Малої, тобто етнічної Русі. І вся можливість побудувати імперію Петром І, не просто проголосити себе в Санкт-Петербурзі, цього було недостатньо. Він мав продемонструвати, що він володіє сукупністю територій, які дають можливість йому говорити про те, що він імператор. І саме Київ дав можливість це йому сказати. Одночасно, Київ в свідомості росіян є матір'ю міст руських. Ми зрозуміли, що руських не в контексті російських, але це дуже така теза лягла на благодатний ґрунт в Росії, і вони так само розуміють, що є київський торт, є київський вокзал, так і є прислів'я, що Київ – мати міст руських. І це дуже важливо, тому що ця матір сьогодні дає ляпасів своїй падчериці дуже сильно. Окрім того, друзі, віддаляючись від Києва, ми маємо розуміти, що от, власне, ця от ситуація, коли Росія, Москва віддаляється від Києва, то виникає явище меншої спільності, про яку нам завжди казали, і про різницю держав. І якщо пам'ятаємо з вами, що, власне, націоналістами називали вони тих, хто намагався ще в середині 20-го століття розмовляти українською мовою, російською мовою не послуговуючись. І цих людей називали націоналістами українськими. Тож, оце от явище, коли вони ламали через себе людей, культуру, намагаючись все з'єднати, воно просто-напросто сьогодні уходить. І з явищем, пов'язаним з Києвом, Путін, звісно, зараз що хоче, він бачить, що Київ має бути або його, і тому Київ за 3 дні, тому це була ціль, звісно, військово-стратегічна, політична. Але одночасно, коли Київ не путінський, Київ буде знищувати нашу столицю, тому що всі аргументи, які я вам перелічив, це є висновками того, що Київ є дуже важливим центром для формування ідентичності їхньої, на якій вони живуть, для формування їхньої ідентичності культурної, політичної. Друзі, не забувайте підписуватись, будь ласка, на цей канал. Дякую щиро всім, хто допомагає донатами. Все в описі відео, подобайками, коментарями та поширеннями. І отже, у висновках хочу наголосити, що насправді без Києва ця російська імперія неможлива. Це розуміє Путін. Це розуміє він, тому що все, що придеться тепер говорити про Україну як окрему державу, як про небратні народи, як про київську хунту там чи щось таке, все це розводить Росію від нас, а відтак вони оту пуповину, яку вони скотчем примотали до чужої держави, вона ріжеться просто тепер вже, ну, назавжди. І тепер вони опиняються в своїх болотах, опиняються в своїх, скажімо, неслов'янських та культурних, культурному середовищі, не в київській культурі, і зрозуміло, що в всіх цих контекстах, про які я сказав раніше. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. З вами був український історик та військовослужбовець, офіцер Збройних сил України. Наближаємо нашу перемогу і разом із вами відновлюємо історичну правду. До перемоги!